Доброго дня, шановні мешканці нашого великого та славного міста Київ! Тож, ми продовжуємо наше велике будівництво у грі City Skylines 2. У минулій серії ми проводили громадські слухання щодо зміни назви, запропонували назву залишити, мера відправити до курорту з прекрасним одномісним номером, безкоштовним годуванням, прогулянками по розкладу і з чудовою системою безпеки. Пан мер обдумав вашу пропозицію і дякую, поки якось обійдемося. Тож, сьогодні ми будемо що робити? Ми будемо робити, в принципі, те саме, що і минулого разу. Ми будемо продовжувати нарощувати економіку. 414 тисяч уже. Це все за рахунок того, що тут побудоване ось таке от прекрасне видобування каменю. Єдине, що тут відбулася трошки деформація ґрунту. Тут вони мали би стояти в ямі, якось цей екскаватор, але все одно воно досить прикольно виглядає. Можливо, треба було трохи глибше робити, але, ну, вже як вийшло. Але ідея топова, тому дякую. Ось так от зробили, отак от. Копалки копають, ті бульдозери, грейдери. Бульдозери, напевно, такі. Екскаватори, кар'єрні екскаватори, во. Копають, дивіться, де тут чувак сидить, о. Кабіна оператора, і тут риє, як має бути, каменюки. Той, ух, який він. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, поламали трактор. Ну нічого, сервісу буде що робити. Так, тут вивів доріжку таку, хоп-хоп-хоп, серпантинову під це все. Ну, коротше, одним словом, виглядає воно дуже-дуже непогано. Також я запустив ще одну гілку метро. Ось вона. От вона йде сюди, вона йде до перлинного струмка, до нашої... прикольно, що воно само так назвало. До нашого центру офісного. Один, потім йде сюди і доходить аж до промислової зони. Також я поправив автобусний маршрут 51, який був тільки нічним. Дякую за вашу увагу і виправлення мене. І випадково я тут розібрав кілька будинків. Ну, так вже вийшло. Тепер тут у нас йде далі забудова. Тут в нас, по-моєму, великої щільності йде забудова. Отут будинки. Тут комерція будується. Тут теж комерція, тому що бракувало цього всього. І у мене тут проблема. Тут затор, і я не знаю, як з ним розібратися. Проблема в чому? Проблема в тому, що ось ці от рагулі, які їдуть з об'їзної, їдуть сюди і потім просто, бачите, от вклинюються в потік, ось так от, зупиняючи тим самим тут потік. І через це утворюється корок. Я вже тут додав, ось бачите, ще одну полосу, тому що вони ставали ось тут, блокували всю трасу, і траса стояла аж от доце. Довелося тут невелике розширення зробити, щоб було 4 полоси і 2 направо було окремо, 2 прямо окремо. І тепер, принаймні, об'їзна рухається. Єдине, що от велика проблема з тим, що ось тут от нічого не виходить, я кілька варіантів пробував, не працює ніяк. Єдина опція, яка можлива, це треба розширювати всюди дорогу. Але тут, в принципі, проблем з рухом транспорту ніде немає. Взагалі заторів немає зовсім. А, ну, так от вийшло. Ну, буде невелика тягучка, ой-ой-ой-ой-ой. Тягучка на в'їзді. Тут можна, певно, трішки розширити дорогу. Ой-ой-ой-ой. Під 3 полоси. Зробити он так. І он так. Щоб вони не заважали руху транспорту прямо, щоб транспорт, який їде прямо, міг продовжувати рух. Коротше, буде як буде. Трошки погано воно деформувало, але то таке. Отут я чекаю ваших варіантів, як вирішити ось цю от транспортну проблему. Тому що тут, бачите, от навіть от тупо через це, що ось ці от вклинюються,
От особливо зразу. Вони могли би проїхати трішки далі, вклинитись, але ні, вони вклинюються. І причому, бачите, деколи вклинюються навіть аж в дальній ряд. При тому, що тут два ряди, правий і середній, от спокійно їдуть сюди, і тут в них так само, однаково. Єдине, що вони не можуть направо повертати тут. От, і на кільці вони от виїжджають інколи в дальній ряд. З цього. Я сумніваюся, що всі вони вправо їдуть. Ну так, да, бачите, він собі перед кільцем в лівий ряд і туди поїхав. Коротше. Допомагайте. Пан мер не має варіантів, що з тим робити. Так, з комерції я вже задовбався. Тут же такий цілий хаб здоровезний і все одно їм мало. Треба буде зараз ще докуповувати, напевно, ось тут і сюди витягувати ще комерцію чи що. А, промзона тут добудовується теж. Оп. Оп. О, вже бракує місця. Під переробку, та в нас, до речі, зараз, секундочку, покажу виробництво. Надлишки зерна прекрасні, надлишок нафти є, надлишок каменя є. А от курей бракує. Так що кури наступні будуть, тим паче ще треба бавовну і ще треба моркву. У нас тут є місцевість під можливу культуру якусь. Ось тут раз. І ось тут ще є шмат незадіяний. Тут, наприклад, можна моркву почати видобувати. І десь звідси дорогою протягнути. Тут потрібно на ділянці з родючим ґрунтом. Птахофабрику ще одну можна розмістити десь, де немає родючого ґрунту, до прикладу, десь ось тут. Чи десь там може. Ну, це подивимося згодом. Ага, давайте, знаєте що? Таки ось сюди. Є якраз ще можливість докупити два квадрата. От сюди докупимо і сюди докупимо. І зараз сюди теж добудуємо трішки наших будівель виробничих. Готово. Тепер у нас тут бавовняна ферма. Вулиця Героїв Дніпра чомусь. Ферма бавовни номер 5. Бавовняна ферма номер 5. Во. Скільки вона дає, я наразі не знаю. Компанія немає, ця будівля порожня і доступна в оренду. А от, фарофарія. Типу, коли беруть в оренду, тоді вже є. Так, тут теж є. Все. Тут ще залишився... Тут овочі, тут бавовна, і тут ще залишилось місце родючого ґрунту на ще щось. Та, до речі, ось ці от будівлі не потребують утримування. Тобто їх можна натикати скільки завгодно. І ставити посередині не дуже рентабельно, тому що багато втратиш родючої землі. Тому що от все, що за межами родючої землі, вже не дає прибутку. Тому легше, краще ось так от поставити тут і тут, наприклад. І розтягнути поле так, щоб воно більшого профіту давало. Якось так. Добре. По ідеї має бути все в нас гарно. Бракує знову комерції. Давайте ми сюди ще дотягнемо. В принципі, вони повинні бути задоволені. У нас вже є 3 мільйони. Чомусь знову впав дохід. Ще й державні субсидії нам дають. Я не розумію економіки в цій грі. Що хочеш роби? Було плюс 400, тепер плюс 176. Як воно працює? Не зовсім ясно. При тому, що фактично я нічого не побудував такого, щоб 300 тисяч з'їло нам на місяць. Можливо, це через те, що тут у нас є нестача і ми це все імпортуємо. Ну, давайте ще одне лісове господарство поставимо. В принципі, у нас тут є декілька уже, то можна додати ще. Так, проблема, що я не бачу, де воно виділене, кому яке. Так. Ага, зеленим підсвічене те, що виділено уже. Тобто ми, до прикладу, можемо спокійно ось тут поставити ще одне, виділити те, що ще не виділене. От, або поставити, наприклад, ось тут.
і виділити таке величезне. Або ось тут. Ну, давайте ставимо ось тут. І виділяємо. Он це от що. Так, де воно там перетинається? Оп. 276. Та, ще писала, що якщо тут натикати дерев, це буде більше, але мені здається, нам і так 219 тонн, це досить. От так от. І ще одне можна буде там поставити, або навіть маленьке ось тут можна вліпити, чому би і ні, давайте так і зробимо. Оп. Так, дорога. Кораловий провулок. Оп. Раз. Є. Все. Так, повернемося до нашого району з офісами. І витягнемо ще кусок ось цього всього діла сюди. І потім десь тут навіть можна поставити буде кільце. І з'єднати одне з іншим. Можливо, навіть так вийде. Так, тому тут не будемо поки тягнути. Ось сюди дотягуємо. Сюди з'єднуємо. А тут, напевне, немає сенсу. Можна просто... Не вистачає, тут є офісна зона високої щільності. По ідеї, вона мала б бути нам більш доречною. Так, тут можна теж наставити, хай собі цей... Займають офіси. І хочуть, дуже хочуть низьку щільність забудови. Ху-ху. Ніфіга собі, тут хмуро чогось забабахали. Так, ага, тут же теж відновлюють будівлю. Я випадково зніс цілий мікрорайон. Я просто дивився, де можна впхати комерцію ось цю. І просто випадково сюди тиньк, і воно все помінялося. Це було дуже неприємно. А висока щільність, давайте ми сюди. Вимц. Комерції, в принципі, не дуже потреба є, але найбуде. Так, що там у нас з паркінгом? Ми припаркованих місць використано купа. Значить, ми можемо звідси дорогу трошки сюди і тут ще один паркінг поставити. А треба буде брати вже підземні паркінги, тому що... Що значить потрібна дорога? Це що, не дорога? Воно вирівняло дорогу не по тому, по чому потрібно нам. От так от, оп. Во. Маленька парковка, і дивіться, як зайнято все файно. Піднімаємо до 25, піднімаємо до 25. Треба будуть підземні паркінги, тому що там все зайнято. Тут є місця, де все прям забито на парковках. Особливо ось в цій частині, прям теж, дві парковки і забиті повністю. Хоча ось тут збоку парковка, ну, лише трішки заповнена. Хоча тут 22 машини, а тут всього 40, тобто наполовину така парковка була би заповнена. Але нічого, так, ще промку. Тут, в принципі, я вже зробив, але я не виділив їм зону. Давайте сюди, сюди можете поставити, і тут ще теж заводи. Мегазаводи теж працюють, компанія не має, це будівля... А, Радивилів молоко до сих пір не запустився. Ну, зате ось цей от Авдіївський коксохімічний працює просто ідеально. Хімічну продукцію зжирає нафт, нам, правда, персоналу бракує тут. Вища освіта, неповна вища освіта. До речі, да, коледжі. Нам бракує коледжів, тому що там прям впритул, тому давайте ще один коледж. 750 тисяч, ух ти ж мати рідна. Коледж. Що, десь тут? Ліпити його. Метрополітен у нас... так, де станція метро? Ось тут.
коледж нафтового бізнесу і біля нафтових свердловин. Бабах. Так, трішки. Тут люди будуть дуже незадоволені, тому що він має створювати шум. Та, шум середній. Сюди. Але знову ж таки, тут доїзд не дуже зручний. Технічний університет, медуніверситет. Або... У нас трошки є грошей. Знов. 737 щомісячний баланс. Як воно працює? Або утримання служб якихось зменшується. Чи що? Хто знає, як воно працює? Пишіть. Мені теж буде цікаво дізнатися. І може ще комусь буде цікаво дізнатися. Так, це ми можемо утилізувати. А одразу два нових. О, клас. Ще один хмарочос будується. Так, я тут залишив, тут простір залишився між метро, гілками метро, тому не страшно. Парк якийсь поставимо, та й буде добре. Тут стільки машин їздить сюди. Багато людей працює, певно, тут. 13? А вони сюди їдуть розвертатися, на що? А, зимою машини виглядають жахливо зверху. А чому тут мені писало, що затор? До речі, розсмоктався тут трохи затор. А тут... Чому? Чому воно не допомогло? Що, ще довше? Нате вам. А тут взагалі ми в цьому моменті 4... Четверту полосу додамо. А, сюди ми другу полосу, давайте так от, додамо другу. Воно нічим не допоможе з тим затором, але ось тут нам допоможе, щоб тут затору не було. І ось тут, в цьому моментику, четверту полосу. От так от, оп. І тепер має бути ліпше. Тому що, блін, дивіться. Тупо затор на автостраді через те, що вони тут не можуть роз'їхатися. Страшне. Тут все одно буде стояти, так що нам без різниці. І навіть якщо ми дві полоси... Ну тут хіба ще одну полосу додавати, чи що? Тут у нас дві полоси, отут треба точно буде... На майбутнє, поки є можливість, додати ще одну полосу. Взагалі краще зразу робити чотирьохполосну дорогу і буде щастя. Воно допомагає роз'їжджатися так чи інакше, все одно. Що там, помогло? Во. Чудово. Вони, правда, тут зараз все теж заповнять, але крайній лівий ряд все одно мав би їхати прямо. А звідки вони везуть пасажирів, ті таксішки? Так, давайте ми ще кусок дороги зробимо чотирьохполосою. Автострадою отут десь. От так мало б бути добре. Ну так, да, отут собі будуть стояти, і так зараз будуть там тягнутися. Тут хіб, я, ну, як варіант, єдиний, що я бачу, це зробити додаткову полосу. Але воно не сильно допомагає через те, що бачите. Чотири будівлі розбереться. Все одно вони будуть їхати, я думаю, так само двома боковими туди. Вже ліва залишиться наліво. Рін його знає. Коротше, пишіть. Будемо щось думати з вами. Чому їм не стається? Вони... От, оце от на своєму смарті. Чому? Чому вони так роблять? Чому вони не стоять просто, ну, в заторі? Вони оцим от просто блокують автостраду. Просто ми розширили дорогу, машин стало ще більше.
Капець. Добре. З тим розберемося трішки згодом. Очікування швидкої. Ой, аварія з постраждалими. Згоріла? Машина згоріла? Ой. Чувак, звісно, впав прикольно. Він тормознувся об стовп. А цей чекає... Коротше, тут два ДТП одночасно, згоріла машина. І тут затор в одній машині. Ех, радість то яка для дітей в початковій школі. Так, добре, в нас є надлишки грошей і є два варіанти, що можна поставити. Ми можемо поставити або великий велику поліцейську дільницю, або лікарню таку прям. Ну, я думаю, лікарню більш потрібно, тому що тут вже все жовте. А так, опа, і зразу все зелене стає. Крематоріїв, доступ до крематоріїв, 162, кількість місць 60. Середній рівень здоров'я, в принципі, є, але 57% лише. Тому не дуже добре. А ось тут якраз таки лікарня буде непогано. Ні, чекайте, треба лікарню поставити так, щоб вона не створила нам додаткових заторів. В принципі, тут не мало би у нас робити затори. Тут більш-менш трафік нормальний. Тут воно щось пробувало зупинятися. Я тут, бачите, розширив міст на 6 поліс. І тепер просто поворот направо окремий, і вони тут собі нормально роз'їжджаються. Отут воно теж чомусь тормозило через цей поворот направо, машини зупинялись і створювалося фіговий потік. Коротше кажучи, тепер стало набагато краще. Ну давайте ризикнемо і поставимо тут лікарню. Причому ось так от, щоб вхід був з бокової вулиці. І має бути добре, утримування там теж офігезне. Обслуговування 640 тисяч на місяць! 640 тисяч на місяць обслуговування лікарні? Гелікоптери швидкої допомоги, травмпункт та відділення спеціалізованої терапії. Слухайте, а ми потягнемо таку лікарню? У нас дохід, в принципі, мільйон. І після такого будівництва нам лікарні, в принципі, найближчим часом вже не знадобляться. І допустимо оцю лікарню чи ось там ту лікарню ми зможемо перенести десь туди на інший район. А поліцейська дільниця так само коштує. От 310 тисяч теж. Ну тут бачите, тут все більш-менш нормально. Так, пожежна в нас немає кращої, з тим у нас все гаразд. Ну, валимо лікарню, сподіваюся, все буде нормально. У нас по економіці. Давайте. О, одразу місто виросло. 10-й рівень. Панель прогресу закриваємо. Так, непогана лікарня. Лікарня майбутнього така собі. Досить-досить круто виглядає. Місця для інвалідів, місця для електромобілів. Круто. Сюди будуть привозити кондиціонери. Так, ну що? Непогано. В такому лісі заодно люди зможуть собі там гуляти, туди-сюди, все як має бути. Так. Гелікоптерна площадка згори. Це є кафедра спеціалізованої терапії. Наявність спеціалізованого лікування покращує здоров'я мешканців у зоні обслуговування лікарні. А це... травмпункт. Спеціалізоване обладнання та оснащені кми підвищують шанси пацієнтів на одужання. Та я думаю, ми поки тут якраз ще... О, якраз ідеально ставило біля метро. Людям буде зручно. Так, в нас тут метрополітен йде через ось цю от... Так, через оцю от станцію, далі йде розгалуження в два боки. Тобто, що сюди переїхав, і потім пересів на іншу гілку метро і поїхав до лікарні. Не поняв. Ми поставили лікарню і грошей не зменшилось? Чи це їх просто так дофіга стало, що я навіть не побачив удар по бюджету?
цікаво. Ну, добре. Мене це влаштовує. Так, треба буде розширяти ще. Нам треба руда. Нам треба терміново руда. Руди. Ага, ось тут. І ось там воно... Ай-яй-яй-яй-яй-яй, забруднює повітря. Тобто, ще й середнє забруднення повітря. А ну, чекайте, а як там йде від цих вод глянути? Ти-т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 и
А тут не ясно. А, ну, не сильно, принаймні. А покращити не можна. А що можна зробити, щоб не було? Нічого, напевне, не можна зробити. Завод з переробки промислових відходів 6 мільйонів. Хо-хо-хо-хо-хо. Ясно. Так, великий міст, не дуже цікаво. Підземна парковка. Далі ГЕС, гідроелектростанцію, можливо. Водоочисна станція, не дуже треба. Центр контролю захворювань, науково-дослідницький інститут, це ще нам далеко до того. Сміттєспалювальний завод, думаю, обійдемося. Технічний університет, радіотелескоп. Можна пожежа на пожежно-сторожова вежа. Ці вежі забезпечують постійний контроль і таким чином зменшують ймовірність лісової пожежі. Можливо, можливо. В'язниця нам не треба. Центральне розвідування. Центральне бюро розвідки, ЦРУ, нормально. Центробанк. Аеропорт. Хочу аеропорт. Давайте аеропорт. Міжнародний аеропорт і космічний центр. Імені кого? Корольова? Чи Каденюка? Так, міжнародний аеропорт. Міжнародний аеропорт обслуговує міжнародний повітряний простір. Зазвичай аеропорт має доступ до таксі та залізничного вокзалу. Присутність аеропорту робить місто більш привабливим для туристів та підвищує ефективність торгівлі та офісних будівель. Ну ясно, але це аж 8 коштів, у нас все одно немає можливості це купити. А, так, у нас є ще, значить, я хотів би... Так, що я там хотів? Підземні парковки? Оп. Автоматизовані, ні. І в нас лишається 2 бала на великі парки. Оп, є. Так, давайте глянемо, що нам дає аеропорт. Дає можливість побудувати аеропорт. Ніхера собі. Ой-ой-ой, яка то машинерія. Іде його бабахувати. Ну, дуже-дуже немаленька штука. Так, де то будемо бабахувати, то вже буде в наступному відео. Треба буде добре подивитися, куди його впхати. Ну, то треба буде купляти під нього куски. Капець. Ну, здорово. Та, в нас ще, до речі, трамвая нема. 100 тисяч, до речі, трамвай можна теж пробувати запускати, але треба глянути, щоб наш транспорт взагалі був корисним. 1А. Щось спочатку рухнувся і все. Мабуть, через те, що метрополітен запустили. Ще один. 130 пасажирів, 42 пасажири. Ну, невелике навантаження йде поки. Ну, у нас і місто не дуже велике, 22 тисячі. Вже дві гілки метрополітену. Так, великі парки, великий міський парк. Великий після аеропорту, то таке дєцьке. Але в нас там от більше є десь на Троєщині парк. Чекайте, не той. Не на Троєщині, він на Оболоні. Ні, то от. Во, той парк навіть більший. Велика площа, великий дитячий майданчик. Він такий великий, як маленький, серйозно. Давайте сюди поставимо. Люди будуть задоволені за те. А, так, там, в принципі, задоволені. Я думав, чесно, буде щось цікавіше. Велика площа. Ну, але воно, бачите, дає досить великий бонус до всього. Невеликого населення району. Давайте тут от. Ага, у нас, а маленька площа, це отут от була. От, вона просто ось ця от частинка, а тут воно збільшене.
майданчик для вигулу собак, дитячий майданчик, типу, а, він взагалі крихітний. А тут він уже великий дитячий майданчик, трішки сильно більший. Все, інформацію прийняв. Наприклад, тут можемо теж поставити. Ні, десь там ставити не будемо, значить, ясно. Ну і гаразд. Що в нас там ще є? Там ще в нас є парковки підземні. 200 штук коштує. Але ось тут вона ідеально стане. Скільки там місць? Не ясно, скільки місць. Ага. Щоб ми її поставили, нам ще треба місце під неї. В'їзд такий от невеликий. Ого, тут що, все забите машинами? Ого. А тут шкода, що не можна в всіх парковках разом поставити ціну. Було б дуже-дуже-дуже зручно. Крематорій. А, тут крематорій поруч. Крематорій, центр правових інновацій, мерія, тому тут стільки машин. Так, до сих пір не розібрались? Серйозно, хлопаки? Та швидше. А тут у нас що? О, нарешті офісна зона великої щільності, високої щільності. Нам цього бракувало. Во, зараз перебудують і їм буде вистачати, тому що ну, дуже важко забудувати це все такими малими будівлями. Во. Ну, зараз попереїжджають, позвільняють працівників, побудують нове, попереїжджають туди. Буде топ. Оп-оп-оп-оп. Починається будівництво. Клас. О, тут комерція теж непогано себе почуває. Чудово, прекрасно. Так, що до видобутку. Тут я не впевнений, що будемо робити видобуток, значить треба нам дойти до он цього от видобутку. Щоб дійти туди, ой, нам треба ціла купа. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Блін, це не рентабельно, у нас 15, і туди йти не дуже добре. Хіба не тимчасово сюди дійти? Он так от. Оп. Так, це все одно треба все взяти під контроль і давайте вуглярку. По ідеї, вони б не мали дотягувати туди. Тут, до речі, я такий прикольний бавився з наземними пішохідними переходами. О, така от штука вийшла. Щоб тут пішоходи не бігали, не створювали заваду автомобілям. Ось так, таке от вийшло. Хотів знести, потім подивився, думаю, ладно, найбуде. Досить цікаво виглядає. Ой, тут вже кілька будинків горить. Пожежні в заторі стоять, певно, десь тому. Хіра свій чувак нормально через три полоси, хопа і вклинився. Тут просто капець. Давайте все-таки я спробую розширити дорогу. Давно зразу забере нам кілька комерційних будівель. На 4 полоси. Оп. Оп. Можливо, якщо буде так, воно тут трохи краще роз'їдеться. Але я не певен, тому що тут вже стояло. Воно вже якось так. Як варіант, можна звідси зробити туди виїзд. І зробити тільки поворот наліво в підземний цей. Ось тут зробити ще одне кільце. Або просто з'їзд отак от. Туди. І тут з нього в поворот чисто вправо. Щоб вони не сюди пхалися, а от туди зразу втікали, кому треба, хто хоче в місто в'їхати сюди. Можливо, це допоможе, хоча я не думаю, тому що туди не так багато людей з'їжджає на волонтерську з планетної. Ну, побачимо. Ух ти, що? Ой-ой-ой-ой, як це красиво.
офісних центрів набудували висотних. І я думаю, їм вже не треба будуть офіси. Так, що у нас по грошах? 500 000 в плюсу. Ну, чудово. Мені то подобається. Так, тут всі задоволені. Все прекрасно. Тут можна... Так, оп. Забагато така, да? Оп. Так, така як треба дорога. І тоді... Десь ось тут. Оп. Оп. І, ну давайте блокова забудова низької щільності. По ідеї, мало би підійти. Диви, ніфіга, не підходить. Придатність для житлової зони не дуже, походу, їм. А чо так? Погано. Індикатори придатності для життя повідомляють про територію, придатну для житлових районів з точки зору доступності робочих місць та міських послуг. Коли зонування житлових районів, фактори, що впливають на зонування, дадуть додаткову інформацію. А що їм тут не подобається? Типу, тут все зашибісь? А тут ні. Там з послугами в нас все просто прекрасно, я постійно це проклацаю і продивляюся, щоб все було прям ідеально в них. Тут автобуси є, таксі є. Де там автобусні... А де автобуси? Автобусів сюди? Йой, тут автобусів нема. Значить, будемо якийсь маршрут автобусний перемінювати? Скоріш за все. Той, що там погано їздить, де там той? Ну, 21 пасажир лишень. Дуже слабо. 51-й червоний маршрут. Червоний маршрут це в нас де? Так, жовтий, синій. А, червоний їздить в промзону. А, він взагалі ніякий. Та, я його звідси відправив сюди. Його треба просто видовжити. Замість того, щоб він тут зупинявся, він буде зупинятися аж там, на Борщагівці в нас. І все добре. Буде. Тут треба другий ряд. А тут дорога, чи тут теж... А що тут люди роблять? Тихо. Тут автострада ж має бути, ні? Люди тут не витримали і вирішили пішкарусом йти. І от так от. Во. Ну вони все одно не хочуть. Тут фішка в тому... А! Тут четверта полоса все одно не задіяна нікуди, вона навіть на кільце не виходить. Так і залишилось дві полоси. Варіант ще сюди їх запустити. Тих, хто повертає направо, можливо, воно полегшить нам життя. Але це лише теорія. До речі, бачите, так і не захотіли тут поселитися, ну. А ти диви, а тут одразу забудували. Але то є. Так, ще тут комерція високої щільності. Давайте, папам, сюди одну. Іде. Там вже такі трохи більші міста, більші будівлі є. І...
центральна частина міста ось тут у нас буде, значить тут треба буде теж ставити замість цього такі трохи вищої щільності. Тиньк-тиньк. Ну, щоб воно виглядало якось престижно. Висотні будівлі, туди-сюди, все як має бути. Добре, що ж, якось так у нас все просувається. В принципі, економіка досить непогано тримається. Лікарня працює. Два пацієнта з 500. Утримання величезне. Продукція, лікарня... Мені здається, що тут просто, можливо, нелогічно це от все витрати по прописанні. Ну, чекайте ще секунду. А ні, напевно таки логічно, мінус 600 тисяч. Можливо. Гаразд, не забудьте поставити лайк, вподобайку, написати коментар та підписатись на канал, якщо ви ще раптом не підписані. Також переходьте у Discord та телеграм-канал, посилання на які є в описі цього відео. Не забувайте підтримувати Збройні Сили України. Перемога буде за нами. Слава Україні! Слава українським захисникам! Не повірите, але воно після відео розсмокталося. Ціле відео був затор, відео закінчилось, затор розсмоктався. Клас!